Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую картопляні бризолі. Це страва, яка підходить і для повсякденного обіду, і для святкового столу. А найголовніше, вона готується дуже швидко, з мінімуму продуктів, і я впевнена, що вам обов'язково сподобається. Це смачно, ароматно і неймовірно апетитно. Ці бризолі не залишать байдужими навіть найвибагливіших гурманів. Для початку беремо 2 картоплини середнього розміру, це десь 200 грамів. Тримо їх на найдрібнішій терці, у мене сторона з колючими отворами. І знаєте, з досвіду скажу, саме на такій терці картопля для бризолі і дирунів виходить особливо смачно. Тепер додаємо 200 мл молока і 2 яйця. Попередньо я їх змішала до однорідності, щоб вони рівномірно розподілились по тісту. До цього ж додаю зубчик часнику, пропущений через прес, та сіль і чорний мелений перець, кожного по половині чайної ложки. Добре перемішуємо, щоб все рівномірно замішалось, а яйця дійсно добре розподілились по всій масі. Тепер додаємо 6 столових ложок просіяного борошна, це близько 100-120 грамів, і знову добре перемішуємо. Тісто вийде трохи густіше, ніж на млинці, але не турбуйтесь, саме так і повинно бути. Якщо хочете зробити страву ще більш ароматною та яскравою, можна додати трохи зелені. Я обрала невеликий пучок селери та кропу, вони не тільки дадуть чудовий аромат, а й зроблять наші млинці естетично привабливими. Тепер переходимо до фаршу. До нього додаю пів чайної ложки солі та перцю, але ви обов'язково орієнтуйтесь на свій смак. Також додаємо 1 яйце. Це зробить фарш трохи рідшим і зручнішим для рівномірного нанесення на бризолі. Для вказаної порції я взяла 250 грамів курячого фаршу, а з консистенцією все просто, він має бути ось такий трохи ріденький. Так він добре розподілиться по млинцю. Тепер можна переходити до смаження. Для цього змащуємо сковорідку лише тонким шаром олії. Наливаємо тісто і рівномірно його розподіляємо ложкою чи черпачком. Смажимо з однієї сторони до золотистої скоринки, перевертаємо на іншу сторону і відразу ж додаємо тонкий шар фаршу. Фаршу багато я не кладу, 1 столової ложки буде достатньо. Коли бризоль підрум'янився з другої сторони, я перевертаю і даю ще 1-2 хвилини підсмажитись фаршу. Коли бризоль готовий, викладаємо його на тарілку фаршем догори і акуратно скручуємо у рулетик. Далі таким самим чином смажимо решту тіста з фаршем. Всього з порції в мене виходить 6 штук. Коли всі бризолі готові, їх вже можна подавати до столу. Але якщо хочете зробити страву більш святковою, я покажу вам один секрет. Змащуємо форму для запікання розтопленим вершковим маслом. Викладаємо в неї бризолі. Зверху теж змащуємо вершковим маслом та присипаємо натертим сиром. Відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів, до розплавлення сиру. І після запікання ми маємо смачнющу апетитну скоринку. Ось так з простого та швидкого рецепту виходить страва, яку можна подати навіть на святковий стіл. Готуйте з задоволенням та смачного, друзі!